Вадиме, Тетяно, я вітаю вас. Хочу додати, що сьогодні пан Олег Валерійович перебуває в Національному авіаційному університеті в рамках зустрічі зі студентами. Сьогодні він буде з ними балакати про нагальні питання в українській політиці. Пропоную ж дізнатися про те, про його думку про створення тіньового уряду. Тож, пане Олег Валерійович, що ви з цього приводу думаєте? Такі одіозні фігури в українській політиці знову виходять на перші плани. Я думаю, що це насправді кремлівський спецпроект формування так званого опозиційного уряду. По-перше, у мене питання. Який нахрен опозиційний уряд в умовах війни? У нас війна, ми повинні всі об'єднувати зусилля для того, щоб здолати ворога. А сьогодні ми бачимо кремлівські недобитки, банди Януковича реанімуються, створюють опозиційний уряд. І коли я дивлюся на цих Бойко, Королєвська, Папієв, коли вони розказують нам, українцям, про боротьбу з корупцією, нехай Бойко розкаже, по чому він вишки на 400 мільйонів доларів зверху заробив. Хай Папієв розкаже, як нещасних пенсіонерів окуляри украли і перепродали. В нещасних інвалідів війни забрали і на мільйони украли окулярів. Те саме Королєвська, яка піднімала пенсійний вік, сьогодні вона розказує про захист, про соціальних українських громадян. Я з цього приводу говорив сьогодні із президентом України, із прем'єр-міністром, із секретарем Ради нацбезпеки, оборони і Турчиною. Кажу, ви телевізор дивитесь? Кажуть, ні, не дивимося, то включіть, кажу, подивіться. Щоб ви розуміли, що банда Гідра піднімає голову. Це спроба реваншу. Замість того, щоб сидіти в тюрмі за розкрадання країни, за вбитих на Майдані людей, нести відповідальність, вони нам вовки в овечих шкурах, вони нам лекції читають, як вони будуть боротися з корупцією. Ви гроші верніть, ті мільярди, які вкрали, на євро, на інвалідах, на пенсіонерах, Межигір'я розберіть до основання, скільки вкрали. Крали там на тому будівництві Межигір'я, що золоті батони і золоті унітази. А потім будете розказувати нам про боротьбу з корупцією. А якщо говорити, значить, революція перемагає тільки тоді, коли вона здатна захищатись. Революція на Майдані, рік пройшов, ті, хто вбивав людей, не сидять. Більше того, ті, хто був причетний до злочинів, сьогодні ховаються за депутатськими мандатами і сьогодні ще й розказують, що вони збираються приходити до влади. Їхнє місце не при владі, їхнє місце в тюрмі. І якщо вони не там, то це питання до генерального прокурора і взагалі до влади. Вони збираються захищати країну чи не збираються? Коли ця банда дорветься до влади, вони з нами панькатися не будуть. Вони всіх або пересаджають, або перестріляють. В експертів є така думка, що спеціальний опозиційний блок чекав того моменту, коли будуть певні складнощі в уряду та в коаліції, щоб, скажімо так, підставити підніжку. Чи згодні ви з цим, що саме зараз такий момент настав? Звичайно, дивно чекати, щоб вони підставили лікоть, а не підніжку. Але треба дуже чітко розуміти, що вони не самосійні гравці. Це п'ята колона, прокремлівська колона, яка, на превеликий жаль, сидить у Верховній Раді. Сьогодні вони створюють тіньові уряди. Завтра я не виключаю варіант, коли цей так званий опозиційний уряд переїде кудись у Харків, чи в Донецьк, чи в Луганськ, і покличуть, мовляв, нас підтримують виборці і звернуться до Путіна за допомогою і введення військ. Якщо вам це видається фантастикою, задайте 20-ті роки минулого століття, коли радянський Харків, радянська Україна покликали війська більшовиків, війська Леніна і захопили Київ. Тому я кажу, що це не опозиційний уряд, і це не тіньовий уряд, це контрреволюційний уряд. Це уряд кремлівський, спецагентура і спеціальний проєкт, який написаний у Кремлі. І тому я питаю, де наші спецслужби? Чому вони не діють? Чому вони негайно не вживають заходів до захисту конституційного ладу країни, безпеки і основи національної безпеки? Адже те, що сьогодні відбувається на наших очах, це чистої води реалізація кремлівського спецпроєкту. Коли вони не змогли взяти нас тараном у лоб, то вони сьогодні зсередини намагаються знищити Україну, створюючи ці так звані опозиційні, а насправді кремлівські спеціальні проекти. Переходячи до теми Кремля, хотілося б запитати, сьогодні Андрій Парубій сказав, що можливе вторгнення російських військ повномасштабне до 9 травня. Сказав, що також 55 тисяч російських військовослужбовців сконцентровані на кордоні. Прокоментуйте цю інформацію, будь ласка. Я про це говорив багато місяців, що всі ті, хто нам розказує про мир із Путіним на підставі Мінських чи будь-яких домовленостей, не варті жодних
гарантії, які дав Путін, і варті паперу, на якому вони підписані. Тому вихід тільки один – це захист країни, це сильна армія. І не розслабляться, бо ці всі розмови сьогодні триває демобілізація військ. Більше 30 тисяч мають бути демобілізовані. Я питаю, як можна сьогодні проводити демобілізацію в умовах, коли ми фактично стоїмо на порозі відновлення активних бойових дій? Вчорашня заява Ходаковського, зрадника, колишнього СБУшника, а сьогодні так званий секретар Ради безпеки ДНР, терористичного московського угруповання, де він каже, що наше завдання – це захоплення всієї України, поки ми Україну не перетворимо на антифашистське, проросійське государство. Ну, послухайте, розумному досить. Невже ще треба, щоб зрозуміти, що те, що говорить Ходаковський, це плани, які він озвучує, кремлівські плани. За цих умов брати, ліквідовувати добровольців, виводити їх з передової, брати, демобілізувати армію. Це антидержавна політика. Це кроки, спрямовані на ослаблення армії, на зниження обороноздатності країни. І робити ці кроки за сьогоднішніх умов, коли бойовики відверто говорять, що вони будуть відновлювати бойові дії, це злочин. Це абсолютно неприпустимі речі. І тому я вважаю, що демобілізація має бути припинена. Добровольців треба не розпускати, а більше того, кинути клич, якщо ще є добровольці, щоб вони йшли, дати їм всі можливості захищати рідну країну. Бо я говорив упродовж багатьох місяців, що це називається на мові військових, це називається операційна пауза, яку російські окупанти використали для того, щоб завести сюди зброю, живу силу, техніку, ті так звані гуманітарні конвої, які везуть снаряди до градів. Сьогодні в одній Горловці, за даними розвідки, більше 100 танків. Від Горловки до Артемівська, де найбільший в колишньому Радянському Союзі склад зброї, здається, 26 кілометрів. Олег Валерійович, хочеться додати трошки позитиву нашим телеглядачам. Зараз будете спілкуватися зі студентами, з нашим майбутнім. Які основні меседжі хочете їм озвучити? Основні меседжі дуже прості. Наша доля в наших руках. Якщо ми самі себе не захистимо, то ніхто нас не захистить. До речі, до відома наших глядачів, я зараз знаходжусь у стінах Національного авіаційного університету. Це славетний, один із провідних вузів нашої рідної країни. Тут навчається понад 30 тисяч студентів. Це військові льотчики, зокрема, в Кіровоградській академії, це цивільні льотчики, саме тому це наше майбутнє, це ті, хто захищатимуть країну, саме тому я тут, бо вважаю за необхідне, і кожен політик, кожен державний діяч має спілкуватися з народом, пояснювати політику, пояснювати, що відбувається в країні, відповідати на запитання. От тоді це буде справді народна влада. Нічого ховатися за високими заборами і кріслами. Дякую вам. Колеги, власне, ми почули думку Олега Валерійовича Ляшка, тож наразі в мене це вся інформація. Вадиме, Тетяна, я передаю вам слово. Дякуємо, Максиме. Отож, ми отримали коментар лідера радикальної партії з приводу сьогоднішньої ініціативи і презентації опозиційним блоком свого складу тіньового уряду українського. І цю тему ми будемо продовжувати впродовж ефіру.